У Бурятії на тиждень зупинили поїзди через прорив дамби. Річка вийшла з берегів, частково зруйнувала дамбу та розмила 200 метрів залізничної колії Байкало-Амурської магістралі. Влада скаржиться, що збиток для економіки країни від простою вантажів обчислюватиметься мільярдами рублів. Населення від прориву дамби поки що не постраждало. Ліквідацією наслідків планують займатися тиждень.